У Коломиї вшанували пам'ять Романа Рубінгера. Поминальна панахида відбулася біля музичної школи номер 1. Саме тут він працював і, власне, заснував заклад. Активісти пом'янули відомого коломияна на удень 125-ліття від дня його народження біля пам'ятної дошки, що на вулиці Театральній, та біля могили, що на кладовищі Монастирок. Рубінгера я ще застав, пам'ятаю. Це була видатна особистість. Найперше тому, що в ті часи польські, коли в Коломиї не все було гладко, саме Рубінгер був основою, навколо якого організовувалася більшість культурно-мистецьких подій. Саме він був одним з організаторів симфонічного оркестру Коломиї, якого подібного не було навіть той період ще у Львові, а в Коломиї вже існував. Його батько був німець, а мати українка, родом зі Снятина. Були віддані Україні, особисто воював на фронті, був двічі ранений. І навіть вже будучи комісаром, він ще пішов у січові стрільці в Галицьку армію і навіть був в чотирикутнику смерті. Підтримуємо ту ідею, щоб саме ця школа, яку він заснував, директором якої він був 30 років і до останніх своїх днів працював викладачем, щоб вона носила саме його ім'я. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Прийшли просити душечку покійного безсмертно, помолитись за неї і щоб простила нам громадськості, що ми не зуміли відстояти те, що було Коломиєю завойовано, а зараз так перекреслено. Це нас болить. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний. Вирішили в такий спосіб звернути увагу до тих подій, які нещодавно відбувалися в Коломиї, адже міська рада визначилася з присвоєнням імені школі Косанатольського. Звичайно, тут не кидається тінь ніяка на Косанатольського, але йде мова про те, щоб вшановувати належним чином великих постатей Коломийщини. Роман Рубінгер – це одна із недостатньо прочитаних і вшанованих сторінок історії нашого міста і взагалі України. Я думаю, що ми повинні надолужити. У нас в місті багато є ще таких непрочитаних сторінок. Люди ходять вулицями, які мають імена, а не знають, чиї це імена, що ці люди творили у свій час. Я думаю, що над цим треба працювати.